Міністерство охорони здоров'я анонсувало старт кампанії «Твоя кров може воювати. Стань донором», якою закликає громадян ставати донорами крові для військових та постраждалих цивільних. Про це йдеться у повідомленні на сайті МОЗу. Наразі важливо збільшувати запаси безпечної і якісної донорської крові, яка допомагає не тільки рятувати життя військових, а й проводити планові операції в тилу, приймати пологи, здійснювати трансплантації, йдеться у повідомленні. Міністерство охорони здоров'я також нагадало, що донором може стати кожен українець віком від 18 років. Серед обов'язкових вимог – маса тіла не менше, ніж 50 кг і відсутність противопоказань до донорства.